До вашої уваги крутезна термосумка. По-перше, йде малесеньке відділення. Сюди можна покласти щось більш таке плоске. Тут кишенька. І велике відділення. Дивіться, яке можна покласти їжу на 5 людей, мабуть. Гарно тримає температуру, довго. Спереду також йде кишенька. Оця йде не термозахисна, і всі інші термозахисні. І по бокам йде, можна покласти сюди виделки, ложечки, те, що вам потрібно для того, щоб поїсти. Можна взяти з собою в дорогу, якщо ви їдете кудись потягом, або навіть на природу, теж буде круто.